заповідовано. Хочемо, щоб за 6 місяців нам віддали нашу заробітну плату. Більше ми нічого не хочемо. І щоб дали нам роботу. На протест вийшли працівники облавтодору з Тернопільського, Гусятинського та Чортківського районів. Ми зараз на вулиці Руській. Працівники облавтодору перекрили дороги. Люди приїхали із 3 районів області. За ними вже зібралася колона із тролейбусів і маршруток. Поки що вони пропустили лише швидку допомогу. Приїхали, щоб нам повернули заборговану зарплату, яку ми не отримуємо від червня місяця. Слава Богу, вже листопад. А жити за щось треба. Квартиру оплатити, газ, воду, світло. І нашими грішми користуються. Хтось користується, таке не може бути. Ми ж є фірма, яка працює постійно на дорозі, щось виробляємо, десь кошти якісь поступають на дорогу. У нас так все по телевізору гарно розказують, скільки дорожники роботи виконали, але зарплати чомусь людям забувають заплатити. З травня місяця людям не виплачується заробітна плата. До цього часу вже борг по заробітній платі зріс до 20 мільйонів гривень. Це разом з нарахуваннями на заробітну плату. Вичерпані вже всі можливі засоби впливу на чиновників, від яких залежить позитивне розв'язання проблеми. Писалися листи, велися перемовини. Одне державне підприємство, яке називається Служба автомобільних доріг, цілеспрямовано і свідомо руйнує інше державне підприємство, яке називається Тернопільський облавтодор, на догоду приватним структурам, які ведуть роботи по будівництву, ремонту і експлуатації доріг в Тернопільській області. Близько 35 чоловік невдоволені в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Охорону публічного порядку забезпечує близько 10 працівників поліції. Організовано об'їзд обмеженої ділянки території. Наразі без порушень публічного порядку. Прес-секретар Служби автомобільних доріг області Соломія Огарко каже, борг цієї служби перед облавтодором – 12 мільйонів. Це гроші за акти виконаних робіт. Заборгованість дійсно є. Не тільки перед облавтодором, оскільки служба доріг є неприбутковою організацією, ми теж є залежні від надходжень коштів. Заборгованість є і вона буде погашена протягом листопада.